Це правда, що Україна та Туреччина мають чудові відносини. Між президентом Ердоганом та президентом Зеленським високий рівень довіри. Україна залишається прихильною до роботи нормандського формату. Проте ми ніколи не відмовлялися від будь-яких пропозицій чи ініціатив хороших офіцерів, запропонованих іншими партнерами та друзями. Ми будемо вітати будь-які зусилля, які можуть допомогти нам покласти край цій війні, повернути території України, які на даний момент під російським контролем. Ми готові працювати з такими партнерами та координувати зусилля. В Министерстве иностранных дел России считают, что не может идти речи о посреднической роли президента Турции в урегулировании войны на Донбассе. В Москве в очередной раз назвали конфликт якобы внутриукраинским. Ни о какой посреднической роли Турции между Россией и Украиной по урегулированию внутриукраинского конфликта не может идти речи. Мы, безусловно, благодарны турецкой стороне и, в частности, президенту Турции за стремление содействовать внутриукраинскому урегулированию. Важным шагом в этом направлении мог бы стать его вклад в убеждение украинских властей отказаться от агрессивных планов в отношении Донбасса, наконец начать выполнять минские договоренности в прямом диалоге с представителями Донецка и Луганска. Сергій Джердж, голова громадської ліги Україна-НАТО, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас. Селям алейкум. Вітаю вас. Да, пане Сергею, относительно возможной посреднической роли Турции, которая является членом Североатлантического альянса, как вы думаете, вот реально участие Турции в урегулировании конфликта, создание некого формата по урегулированию, возможно, трехстороннего даже? Ну, це позитивний крок. Це дуже сильна заява турецької сторони. Туреччина наш партнер, країна-член НАТО і з дуже потужною економікою, з міцними зв'язками, з впливом в Чорноморському басейні. Тому я думаю, що Україна повинна вітати ці спроби Туреччини. Інша справа, що Росія відмовляється від своєї участі на Донбасі. Це вже цинізм, це вже перевищує будь-які межі, тому що зрозуміло всім, що Росія воює з Україною 8-й рік, ввела свої війська в Крим, на Донбас. І таким чином це загрожує Україні і подальшою війною, поширенням цієї війни. Тому мені здається, що все-таки в якомусь форматі, якщо б Туреччина долучилась до цих перемовин, до такого діалогу, це б зіграло позитивну роль, тому що ми бачимо таку саму роль Туреччини в конфлікті Азербайджану і Вірменії, і ця роль Туреччини пішла на користь відновленню территориальной целостности Азербайджана. Пане Сергею, сегодня наверняка вы слышали заявление министра иностранных дел России Лаврова, который сказал, что обещание Украине и Грузии о вступлении ее в НАТО являются игрой с огнем. И вчера наверняка вы также видели заявление Путина, который потребовал гарантии от Североатлантического альянса о нерасширении ее на восток. Вот как вы оцениваете эти заявления? Кто является конечным адресатом? Ну, це такі сигнали в сторону НАТО, звичайної України. Справа в тому, що там є дуже велика маніпуляція. Путін говорить про те, що колись там Росію чи Радянський Союз обманули, що не буде розширення НАТО на схід. Це абсолютно видумка. В 1990-91 роках ніхто не міг обіцяти, що не буде розширення НАТО, тому що генеральний секретар не може це обіцяти, тому що він обіцяє те, що прийняли консенсусом країни-члени НАТО. Тоді їх було 20, і, очевидно, були такі країни, які не підтримували б це рішення. Тим більше це порушення статуту НАТО. Північно-Атлантичний договір
Там чітко говориться, що НАТО зона відповідальності, європейський континент, і кожна європейська країна, яка бажає вступити в НАТО, відповідає цьому статуту, вносить свій внесок в безпеку, ну і при згоді інших країн може це зробити. Тому це таке грубе порушення статуту, на яке б ніхто не пішов. Сполучені Штати теж не могли таке обіцяти. Ви знаєте, якщо б все залежало від Сполучених Штатів, Україна б давно була членом НАТО, тому що США підтримують нас в цьому. Тому кому обіцяли? Горбачову, який вже не мав ніякої сили і залишав свою посаду. Єльцину, так Єльцин очолює Російську Федерацію, тут не можна обіцяти щось за Естонію, Латвію, Україну чи Грузію. Тобто це абсолютний фейк, який 30 років російська сторона повторює, і сьогодні цю брехню озвучує Путін, як і все, що він говорить. Не було таких обіцянок. Це перше. Друге, якщо б Росія хотіла такий статус-кво, який вона сьогодні наполягає, щоб там Україна, наприклад, не була членом НАТО, не потрібно було починати війну у 2014 році проти України. Тому що на той момент Україна була позаблоковою нейтральною державою, але Росія все рівно розпочала війну проти нейтральної держави фактично. І сьогодні заднім числом шукає якісь виправдання, вимагає якихось гарантій для себе, для розширення НАТО. Ніхто таких гарантій не дасть. Ялти номер 2 не буде. И, пане Сергею, относительно реакции все же Североатлантического альянса на тот шантаж, который сейчас осуществляется со стороны России, они могут ему поддаться? Ну, я думаю, ні. Я думаю, ні. Було чітко сказано, що країни-члени НАТО виробляють 50% світового валового продукту. І це потужний конгломерат. Я думаю, що можна знайти такі санкції, які б дійсно спричинили економічну кризу в Росії, і таким чином Росія забула б за свої такі загарбницькі імперіалістичні плани. И вчера в Риге завершился саммит стран Североатлантического альянса, куда были приглашены министры иностранных дел Украины и Грузии. Как вам итоги? Я думаю, що це успішний саміт для України, тому що наш міністр закордонних справ взяв участь у цьому саміті. Ми знаємо, що попередні роки часто Угорщина блокувала таку участь. Там це особлива тема для розмови. В будь-якому випадку була серйозна заява генерального секретаря НАТО, який сказав, що не може бути сфер впливу великих країн на маленькі. Якщо це дозволити Росії щодо України, то тоді можна вважати, що кожна якась більша країна може свої якісь менші сусідні країни впливати на них якби негативно. Це не політика 21 століття. Це було однозначно сказано з боку генерального секретаря. Те саме сказав держсекретар Блінкен, який ще більше акцентував на цьому, закликав Росію відвести свої війська, тому що Росія, виявляється, така країна, вона не має місця, де проводити маневри, потрібно постійно їх проводити лише біля українського кордону. Це було заклик з боку Сполучених Штатів припинити цю ескалацію. Дякую вам дуже, пане Сергію. Чохсагло, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Сергій Джердж, голова громадської ліги Україна-НАТО, був з нами на прямому зв'язку.